Ми продовжуємо ранковий обозріватель. Говоримо про торгівлю людьми. У нас в студії Наталія Криву, це заступник голови Міжнародного комітету захисту прав людини, та Володимир Михайлов, координатор популярних громадських лідерів в проєкті Pitch Ukraine. Україна. От стосовно, ми з вами завершили так говорити про те, що це така от певна, можливо, навіть психологічний момент, тому що їх там вербують, їм там щось пропонують. Вони йдуть на цю легку, на цей легкий заробіток, на цю легку можливість заробити гроші. Але от насправді, що має бути в головах цих дівчат? Про що вони мають думати? Який має бути їх психологічний стан? Тобто, тому що мені здається, це має бути якась така дівчина, яка, ну, зовсім не орієнтується в суспільному житті. Як ви думаєте, пані Марина, Наталя? Я правильно розумію. Твоя позиція полягає в тому, що, ну, в принципі, як ваша, пані Наталі, треба думати своєю головою і, в принципі, ну, перестраховуватися чи перевіряти, скептично ставитися. Хорошого життя ніхто просто так на блюдечку, Вадиме, не принесе. От чесно, моя точка зору, що ми живемо у 21 столітті, ми цивілізована країна. Так. Раніше вже, знаєш, казали, ніхто не знав, що таке педофілія, наприклад. Ну, зараз вже всі про це знають. Точно так само і про торгівлю людьми. Зараз всі знають, що не можна поїхати, якщо тебе забирають паспорт, везуть тебе в Турцію, ну, вважати, що ти там будеш працювати в костюмі Мікі Мауса. Марін, я перепрошую, добре, а от ви що скажете? Ну, гаразд, кожен має за себе нести відповідальність, особливо, якщо ти повнолітній, ти дорослий. Але все ж таки, як тоді вчити їх, як робити з цією проблемою? Не можна ж теж покинути, сказати, ну, ви самі винні. Знаєте, як то справа потопаючих, порятунок потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Повністю з вами погоджуюсь. Тому є у нашій громаді благодійні організації. Так. Які, до речі, фінансуються не від держави, а від Глобального фонду боротьби з малярією та ВІЛ-СНІДом. Тобто держава не втрачає жодної копійки на цю проблему. Чим займаються ці організації? Вони проводять освітню діяльність серед цієї спільноти. Також вони адвокатують їх інтереси. Тобто збирається певна група цих дівчаток. Вони серед себе вибирають якусь одну, які делегують свої права, як бути лідером. Вона збирає їх потреби, потім цей лідер висловлює ці потреби нам, ми їх вже обробляємо. Та далі, до речі, основний момент, який я випустив, на жаль, що Україна майже з законодавчого точку зору вже легалізувала проституцію. Чому? Тобто. В чому? В чому це полягає? В тому, що при кабінеті міністрів є спеціально створена, ще в 2007 році спеціально створена підрозділ для боротьби з ВІЛ та туберкульозом. Національна рада з питань боротьби ВІЛ та туберкульозу, де мають однакові права як представники громади від різних спільнот там, ВІЛ та інших, так і законодавці. Що легалізована проституція, ну, але ж ми бачимо, тобто, що їх держава переслідують, борделі час від часу накривають, ну, тобто... Так, але вона переслідує, але і переслідує, і визнає, що ця проблема є, і навіть більше вона починає прислуховуватися до цієї спільноти. Це ж не легалізація. Ні, визнавати проблему. Вона кришує. Це нелегалізована. Ви знаєте, абсолютно погоджу, що це різні речі, але я ж не сказав, що вона легалізувала. Почалися кроки на цьому шляху. Вони початкові чому? Тому що наше суспільство не готове морально до легалізації. Тому зараз не стає такої потреби, як легалізація. Зараз основною метою є декриміналізація. Тобто звільнити дівчат від відповідальності з точки нашого закону, щоб вони мали змогу якось відстоювати свої права у відповідних наших структурах. Добре, давайте знаєте як? Ну, які права? От скажи мені, будь ласка, ну я добровільно іду займатися якоюсь справою, і мене повинна захищати держава, всі-всі-всі організації, які повинні хтось фінансувати. А я роблю, що хочу, а потім, якщо щось сталося, прибігаю, допоможіть мені, будь ласка. Неправильно це, неправильно. Перш за все, це твоя відповідальність, твоєї сім'ї. От до нас приїжджають матері, спасіть. Спасіть дівчинку, спасіть дочь. Вона в Еміратах, вона в Турції, вона ще где-то. Одна взагалі в Таїланді застряла. Третя в Швецію поїхала працювати, а потім вона стала нещасна. І... Добре, а знаєте, да, вона не нещасна, вона осознанно зробила свій вибір. І потім куча людей займається, щоб її спасти, привезти, відмити. Вона приїжджає, знаєте, чим мені тут займатися?
Она не хочет идти на работу. Она не хочет идти, извините меня, уборщицей, продавцом, еще кем-то. Она хочет красиво жить. Она хочет красиво одеваться. Она хочет иметь то, что она хочет иметь. Цілком здорове бажання. І нічого не хоче для этого делать. Знаете, як? А давайте зараз ми покажемо нашим глядачам, более як того, це відбувається. Более того, там тисячу дівчинок з вищим образованием, которые получили, у них были деньги на получение образования. Тобто це глибоко соціальна проблема. Питання в тому, що держава, навчивши до певні кадри, до певних професій, не надала їм можливості знайти роботу тут. Ай-яй-яй-яй, да? Знаете, так ми ще должны прийти і сказати: «Діточка, на тебе, вибери, що ти хочеш, родная. Это я не хочу, это я не хочу, тут мало зарплаты, тут нет машины, тут не дают квартиру». Да, ребята, ну что ж вы такое уже, ну не надо вешать всех, все макароны на уши тем, которые сейчас слушают и думают, что давайте, ну действительно мне все должны. Давайте звільнимо ці вуха від цих макаронів. Так. Та ще хочу сказати, якщо ми зараз так же категорично говоримо про проституцію, то треба звернути ось на що увагу, що проституція тісно пов'язана з ВІЛ-інфекцією. І ще я хочу звернути увагу на те, що зараз наша розмова дуже схожа на політику, наркополітику держави 2000-х років, коли уся наркополітика була криміналізована, усі наркомани були по підвалах, вони ховалися, вони усього боялися. І ВІЛ, він розповсюджувався шаленими темпами. І нам його не вдавалося... ніяк приборкати. Ми змішали все. Тобто, давайте, не можна щось одне з контексту виняти. І ВІЛ, і проституція. В принципі, все сводиться к тому, що ми свели, я кажу, і наркоманію, і проституцію, і, я не знаю, все на світі, ми свели к тому, що кожен чоловік должен, без наркоманів, ми не беремо наркоманів, проституток і так далі, ми беремо нормальних людей, які хочуть працювати, и не думают о том, последствия той работы, решение, которое они принимают, выезжать куда-то. И мы потом всем миром начинаем их спасать. И более того, мы ставим это государственной задачей. Государство не обеспечило. Не государство не обеспечило, а дурная голова, невоспитанность, нежелание подумать дальше собственного носа и подумать о том, какая ответственность у меня будет. Более того, перед собой, перед собой. Как она потом будет выходить замуж, как она будет рожать детей, что она будет потом, чему будет учить своих детей, тобто, какое у нее будет здоровье. Досить часто зустрічаються такі випадки, коли дівчина їде на цю роботу за кордон з метою знайти там собі чоловіка з іноземним паспортом. Тобто шукає собі майбутню сім'ю по факту. Але що я хотів сказати про наркополітику? Тим, що це є перш за все позиція держави з цього питання, тому що не можна боротися силою з такими питаннями. І треба йти і обговорювати зі спільнотою, чому вони туди потрапили, чому так ситуація трапилась. І що зробити їм для них самих, щоб вони або вийшли, або припинили займатися цією діяльністю. Тут же ж історія яка? Насправді не так складно знайти цю роботу. Тобто ми от показували, що є вербувальники, так, сутенери, можливо їх назвати. А дехто сам потрапляє в руки просто, знаєте, через там свій лептоп, телефон. Наші редактори знайшли, таких сайтів багато. От один з них ми зараз в очередь будемо... стоять. В очередь стоять. І хотять, і просяться. От на цих сайтах, так? Зараз мають показати, як це відбувається, як там запускають буквально от дуже просто. Ти вдома можеш, от зараз можемо бачити, вдома. Ти можеш записатися. І бачите, от як кажуть, подавайте заявку зараз. І так, большими шрифтами. Тобто, це теж такі психологічні моменти. Ну, тобто, маркетинг. Це такий маркетинг. А як тоді протистояти? От ви говорите, пане Володимире, що не можна силовими методами. А як інакше, якщо, знову ж таки, в даному випадку теж обіцяють хороше життя? А жити добре кожен хоче. Просто... Це природнє бажання кожного. Так, і що і тоді? І воно не протизаконне. Якщо ми кажемо про дану ситуацію, то перш за все, як ми вже казали з пані Наталі на початку, треба усвідомити, куди ви їдете, за чим ви їдете, що, які ну, обіцяють, дивіться, 8-9 тисяч доларів. Обіцяють за те, що ти симпатична дівчина, ти танцюватимеш. А може їй подобається танцювати? І спокуслива зарплата. 8-9 тисяч. Тому що це за кордон, там інші ціни, інша цінність працівників, скажімо. Я от зараз намагаюся простежити цю логіку. Вона ж має право на існування, така логіка. Повністю погоджую, що перш за все це фінансова сторона питання, так, яка досить приваблива, і дівчата не можуть перед цим стояти. Але
не треба втрачати голову, як все ж таки наголошено тому, що не можна нікому віддавати свій паспорт. Абсолютно, якщо стається таке питання, то все. Розумієте, що ви втрачаєте абсолютно усі гарантії держави, які навіть у вас залишалися. Без паспорта ви ніхто та нічого і ніяк не зможете доказати свої права за кордоном. Особливо, якщо ви їдете за кордон, треба складати договір про відповідні трудові відносини. Читати цей договір досить уважно, щоб там не було сховано ось такі штрафні санкції, як у випадку з Миколаївщиною та Одещиною. Тобто досить ретельно проробляти спочатку свої дії, а потім вже діяти, якщо ви впевнені, що це безпечно. Добре, а якщо легалізувати... Я восхищена. От я восхищена. От все так понятно, все так ясно. Они должны, они... Вот начнем со слова «они должны». Так вот, они должны сами думать о том, что они подписывают, они должны думать, куда они едут, они должны думать, чем они будут заниматься, и они должны думать о последствиях, которые их ждут. Они за них подумает государство, за них должны думать родители, и они сами. Понимаешь? И они сами. И никто не снимает обязанность родителей следить за своими детьми, открывать им на это глаза, а государство, извините меня, это уже последняя инстанция, куда они потом обращаются, когда уже наделают все свои глупости и попадают в неприятности. Пан Володимир, знаешь, называется «як тривога, як до Бога». У нас так до Бога. У нас все, милиция плохая, все плохие, мы их все ругаем, но когда что-то случается, мы бежим в милицию и там в полицию и просим защиты. Пан Володимир, вот а вы что запоминаете? У нас плохое государство, мы то не делаем, но когда случается неприятность, государство обязано. Вот послушайте меня, когда мы будем рассчитывать на только то, что нам обязано государство, не государство нам обязано, мы обязаны государству тем, что мы делаем и как мы делаем, и мы ответственны перед собой за то, что мы получаем в этой жизни и за что нам приходится отвечать. Я полностью с вами не согласна. Ваша теза, це ваша особиста думка, суб'єктивна, да. Так як саме, як і я маю свою суб'єктивну думку, да, з цього приводу. Тобто, що я хочу сказати, що і ви кажете, ми зобов'язані державі. Насправді, держава зобов'язана робити так, щоб нам жилося добре. І це прописано в законодавчих актах. Але не в тому суть. Ну, то вже, розумієте, насправді ми звикли так жити, ми звикли до цього, до цих норм, але хочемо до Європи, до Ради ЄС, там, до вступити. Але в нас це нічого не виходить. Чому? Ми над цим не задумуємося. Приведу приклад. У 2007 році Рада ПАСЕ усім державам-членам ЄС надала рекомендації негайно розібратися із легалізацією проституції. В чому вона полягає? Тобто це не значить, що ця діяльність стала абсолютно законною. Просто дівчата звільняються від кримінальної відповідальності, щоб вони мали змогу відстоювати свої права у державних органах. Тобто, щоб вони мали довіру до держави, щоб вони не переховувалися, щоб вони все ж таки не опинялися між молотом та наковальнею, щоб вони знали, куди їм можна звернутися. Так, до речі, уся Європа працює. Є різні моделі цієї легалізації, де від повної легалізації, де цей бізнес абсолютно контролюється державою, такі країни, як Нова Зеландія, Туреччина та ж сама. Є такі країни, в якій передбачають відповідальність клієнта, тобто шведська модель, коли дівчина несе відповідальність за свою. Панове, я бачу, що кожен лишається на своєму, наші глядачі теж хай роблять для себе власні висновки. Враховуючи ту дискусію, яка тут розгорнулася, ми відмінно повернемося до цієї теми. Наразі будемо вам дякувати, що підняли батьки, це. Батьки, бережіть своїх дітей, як можна більше розмовляйте з ними, розказуйте те, що є погане в світі. Не вчіть їх поганому і не вчіть, і не думайте, що легкі гроші принесуть в вашу сім'ю радість. Не буває. Наталія Кривуца, заступник голови Міжнародного комітету захисту прав людини. І буквально три слова вам, пане Володимире, і маємо завершувати. Тобто, з приводу ще хочу додати, що треба працювати і далі. Наша країна вже почала імплементувати до себе законодавство Європи, і перш за все, законодавство Європи розраховано на повагу до прав людини. Зрозуміло. Спасибі. Час. Володимир Михайлов, координатор популярних громадських лідерів проєкту «Піч Україна», був в нашій студії. Спасибі, що залишаєтеся з нами. Далі буде ще цікавіше. Зараз зробимо невеличку перерву.